погнав на зібрані подвірні. Нехай зміцнює їх міць розп'ятого Христа, щоб вони зуміли нести свій щоденний хрест і впевнено крокувати дорогою Євангелія до визначеної мети вічного спасіння. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Христе. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Нехай цей хрест оберігає мешканців цього Христа.